законопроект, который на сегодняшний день очень необходим и актуален, это 2033А, который говорит о том, что не говорит, а даст возможность всем незаконно осужденным выйти на підставі того, щоб переглянути їх справи. Кожен незаконно звинувачений може звернутися до суду по перегляду своїх сфальшованих справ, бо ми знаємо, що за часів Януковича дуже багато наших громадян потрапили за грати у незаконний спосіб. І це дасть можливість їм переглянути за новими обставинами, а нова вимна обставина – це цей закон 2033А. От по справі Олександра Рафальського, конкретно. Я голова громадської організації, вимушена була очолити громадську організацію, щоб легше було боротися з цим свавіллям, те, що робиться в Україні. Ми до такого докотились, ви знаєте, я вже в роках жінка. І такого бардака, вибачте, не було. Був якийсь порядок. Вже країна розбалансована повністю. І дуже надії на те, що все-таки схаменуться наші можновладці. І повернуть державу в нужну колію, в потрібну колію, тому що ми залишаємо нашим дітям, нашим внукам. От. І тому, значить, ми просимо дуже, щоб цей закон ввели і щоб ми йшли на суди. От по справі Олександра Рафальського конкретно. Зараз відкрито два провадження. Більше року. Спочатку головне слідче управління проводило розслідування. Олександра Рафальського було доставлено в СІЗО номер 13. Потім вдруг чомусь перевели прокуратуру міста Києва, тому що ми вимагали прискорення цього розслідування. Робиться імітація.